Кеба, дай. Приехали Амазон. Ну, Марта, поверни. Знаешь, там надпись есть Амазон. Мне читать? Амазон. Это Давидовы. Это Давидовы приехали. Давид кушает. Давидовы приехали кроссовочки. А он когда заказал, скажи. Давид. Вчера вечером. Вчера вечером, сегодня звонку. Чуть ли нас не сбудило. Да. Что, Мат, ножнички дать? Ага. Ножницы в студию. Молочко ешь. Кашка и кашка. Кашка, сегодня ешь, мама спевала. Садь Римну, Римну сдай, Римну. Римну, Римну. Лишь я ставлю, что там. Ну, покрути їх так трошки. Так як на цьому. Нормально вроді, ні? Може, вчора їх зробили ночі тільки? Десь їх. Давай, давай. Різне? Добре? Чи має йти? Це ж підошку буде служити? Ну. Не дай. Так, мамі, вона тут ще? Нормально, просто їх треба ще пограти трохи. Вони завузенькі, як нові. В магазині їх ще пробували. Знаєш, сьогодні на тренування? Амазон, давай показуй цю пакета. Каже, купляйте на Амазон. Чого? Це реклама. Що реклама? Нормальні от чуваки. Реклама. Бо нормальні чуваки. Можна. Ма, класний Амазон чи ні? Ми собі. Що ти будеш купляти на Амазон? Все. Такі самі кросовочки? Що, не є? Три пари. То є.
Вау. Вот такі були жовті, класні. Ви бачите, я вже розігрався, бачите, ще які жовті оці. Пийте, внучка, пийте, не можна. Ширше? Да, бо це ще грав. Будеш грати одна, одні такі може, ні? Кстати, тебе тільки одна спорт у вас? Ну. То ти не співаю кидати, а вдруг може потім мало ли та сторона піде. То будеш грати до такого, до такого. Ти тільки ліво піде. То ж то модно. Я тільки лівою тако зриваю. То ж це право? Це ліво. А, ліво. Ну. Так б'єш, зариваєш? Не знаю. Ага. Ліва слабенька. Ліва слабенька, так? Да? Так. Чи ти слабенький? Ліва тільки слабенька? Так. Марк, нам треба поміняти ножки. Кажеш, що одну ножку віддав Давиду, бо в нього ліва слабенька. Добре? Так Марку буде дві слабенькі. Та Марку ще рано все рівно. Угу. Марк, що це тут таке каже? Чуєш, каже? Наприклад, омолодець. Та А, ти вушка закриваєш, не слухаєш? Бон апетіто. Пошлюка. Все, Давид буде спати в кросовках. Ні, Бенша каже, що нема. А вже ні? Він не приглашав в Макдональдс. Потім на Джострі. А на тренуровку? Ну, потім тренуровку. Дивіться, ще й треба так пограти просто. Бо з підошкою вже забігати не можу. А розміри кілька саме? Так. Да. Ну, чого так і буде. Все, поїв. Старий відерч. Можна повитирай. Лайк. Чао. Какао.